Доброго вечора. На календарі п'ятниця, 7 серпня. Інформаційний підсумок доби, що минає, у викладі журналістів телеканалу «Миколаїв» найближчі 26 хвилин. В студії з 8 Павло Москальов, моє вітання. І про головне насамперед стисло. Миколаївські активісти-волонтери відправили до зони антитерористичної операції відремонтовані Урали. Дитячі майданчики, ремонт і відновлення дорожнього покриття – пріоритетні напрямки програми «Миколаївське подвір'я». В Ленінському районі завершено капітальне відновлення дороги. Попри кризу, в Миколаєві унікальними темпами відбувається промислове будівництво. Подробиці – далі у випуску. Ну а тепер про це та інше більше. Отже, три відремонтованих всюдиходи «Урал» були передані сьогодні представникам військових частин. Ремонт зроблений силами миколаївських волонтерів. Три «Урали» рік тому були виведені з анексованого Криму. Потрапили на територію України в жахливому стані, були повністю розукомплектовані. За словами волонтерів, їх легше було просто списати, тим більше, що це машини ще радянських часів. Проте на сьогодні альтернативи цим військовим всюдиходам немає. На кожну машину було витрачено 80 тисяч волонтерських коштів. Їхня готовність 100%. Подальшу долю вже визначено. Это два наших «Урала», они отгоняются в центр боевого обеспечения для обеспечения инженерного отряда. Одна машина уйдет на разминирование, вторая будет под личный состав. Третій «Урал» одразу відправиться у зону бойових дій. У планах на майбутнє – ремонт ще кількох одиниць техніки для морської піхоти. І цей підрозділ Збройних сил України не єдиний, з яким співпрацюють миколаївські волонтери. Мы работаем со всеми подразделениями. Просто скажем, почему акценты сделаны на военно-морские силы, потому что здесь у них сосредоточена база хранения техники, выведенной из Крыма. Она в аховом состоянии, и нам просто территориально удобно ее брать, приводить в порядок и передавать в зону АТО. З наступного понеділка на звільнене «Уралами» місце на ремонт стане ескаватор. Теж колись кримський і розукомплектований. Отже, роботи чимало. Олена Міщенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. А в очікуванні пожвалення вітчизняної економіки, що має додати профільних замовлень, працівники Миколаївського тепловозу ремонтного заводу продовжують допомагати українському війську. Щойно провели капітальний ремонт автомашини, що постійно трудиться на передовій. З міркувань безпеки ми не показуємо обличчя військового 42-го мотопіхотного батальйону, який привів цей УАЗик до Миколаєва. Лише за кілька днів на тепловозоремонтному відновили машину, котра працює в найгарячіших точках зони АТО. Були проведені роботи і сварочні, і заміна вузлів і агрегатів по ходовій частині, обслуговування двигателів, мостів, в общем, цілий комплекс робіт. Ребята молодцы, сделали все очень качественно, добротно, в очень сжатые сроки, неимоверно сжатые. Поэтому огромнейшая благодарность и всему коллективу завода и ребятам непосредственно, которые вложили сюда очень много труда, и лично директору Тимченко Вячеславу Валентиновичу. Ребята, я понимаю, от безысходности, попадая в отпуск, кое-как доезжая на этой технике сюда, обращаясь с просьбой, тут сюда приехал, назад возвращаться уже не доедет. Ну, вариантов нет. То есть я понимаю, что человек, находясь вот в отпуске там 5-6 дней, возвращается на передовую защищать нас, защищать страну. Поэтому тут, конечно, вариантов нет. Помогаем как можем. Відремонтований автомобіль одразу відправився на схід, а працівники тепловозоремонтного продовжують виконання поки що нечисленних профільних замовлень. Готові будь-якої миті допомогти нашим захисникам, бо усвідомлюють, поки триватиме війна на Донбасі, марно чекати спокою в країні та сподіватися на розвиток. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Пріоритетними напрямками в реалізації програми «Миколаївське подвір'я» визначено облаштування дитячих майданчиків, ремонт і відновлення дорожнього покриття у приватному секторі міста і міжквартальних проїздів. Днями було завершено капітальний ремонт дороги в Ленінському районі.
Комунальні служби відновили дорожнє покриття частини вулиць 9-ї, Повздовжньої та Ініціативної. На місці, де нещодавно працювала дорожня техніка, щоб оцінити якість ремонту, побував миколаївський міський голова Юрій Гранатуров. За його словами, дорожники відпрацювали сумлінно, позитивно оцінили якість ремонтних робіт і місцеві жителі, які вийшли поспілкуватись з міським головою. Вони подякували представникам влади, зазначивши, що дорогу там не ремонтували близько 60 років. До вподоби новеньке дорожнє покриття і дітлахам, які під наглядом дорослих теж захотіли проїхатись відновленою вулицею. В цій роботі, щоб ви були крепкі, сильні, цілеустремлені, не піддаючися ні на які обійми, як би ми хочемо пожелати. Да, ми і успіху нас. Загалом по вулиці 9-й, Повздовжній та Ініціативній капітально відремонтували 1360 квадратних метрів дороги. Для цього витрачено майже 795 тисяч гривень. Зустрівся Юрій Гранатуров із мешканцями будинків по вулиці Генерала Свиридова, 7, у дворі яких міські служби проведуть ремонт, передбачений програмою «Миколаївський двір». Чому говорять дворів 50, а не 200, не 300? Тому що їх взагалі і одного двора не було, прошлий, позапрошлий год і так далі. Чому 50? Тому що робити треба в комплексі. Делать надо качественно, делать надо так, чтобы к этому потом не возвращаться долгие-долгие годы. Определили эти 50, следующие 100, 200 будем делать. Жителі будинку ставили міському голові багато запитань, які стосувались різних проблем, що накопичились з роками. Юрій Гранатуров розповів миколаївцям про те, як зміниться їхній двір після комплексного ремонту. Зокрема, буде проведено капітальний ремонт спортивного майданчика з установкою нового інвентарю. Облаштовано дитячий майданчик, проведено кронування дерев, зроблять майданчик під сміттєві контейнери тощо. Люди, они здесь руководство не видели никогда в жизни, сколько тут живут с момента эксплуатации дома. Они хотят поговорить, они хотят свои проблемы рассказать, они хотят нормально пообщаться, они хотят из первых уст услышать, какой будет зима, готов ли город к тому, чтобы никто не замерз, какие проблемы, что необходимо. Загальна площа під благоустрій становитиме більше 830 квадратних метрів, вартість робіт – 374 тисячі гривень. І це не враховуючи асфальтового покриття. Тільки на це витратять 2 мільйони 700 тисяч гривень. Что касается внутридворовых квартальных проездов, то где-то с 1 августа мы начинаем реализацию программы «Николаевский двор» уже в части асфальтирования этих дорог, улучшенного покрытия асфальтобетонного с применением хорошей качественной техники. У центральному районі міста ці роботи вже активно проводяться. З п'ятниці працівники комунальних служб відновлюють дорожні покриття міждворових проїздів будинків за адресою Чкалова 102 і 106. Тут у рамках міської програми буде заасфальтовано 1000 квадратних метрів покриття дороги і тротуарна частина. У дворах облаштовуються дитячі майданчики, проведено косметичний ремонт вхідної і цокольної частини будинків. Має бути наведено лад і зі сміттєвими контейнерами. В центральному районі в цьому році мы планируем открыть 11, ну, сделать благоустройство 11 дворов, которые выбрали, которые более были запущены. Значит, это первый двор, который идет под открытие. Усі роботи проводяться згідно з графіком. Завершити їх комунальники планують до середини вересня поточного року. Тетяна Гоменна, Максим Симоненко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Одним із наслідків тривалої економічної кризи в новітній історії країни стало незаслужене забуття колись дуже шанованого професійного свята – Дня будівельника. Обсягами житлового будівництва нам сьогодні дійсно складно похвалитися, але мало кому відомо, що промислове будівництво в Миколаєві сьогодні відбувається просто унікальними темпами. Матеріал Федора Бондаря. В першу чергу йдеться про інвестиційні проекти, що реалізуються у Миколаївському морському порту. Капітали потягнулися сюди ще близько 10 років тому. Принципи державно-приватного партнерства, чи не вперше в Україні, запровадив тоді начальник, а сьогодні почесний президент Миколаївського морського порту Василь Капацина. Відтоді в проекти на території Миколаївського морського порту вкладено 450 мільйонів доларів інвестицій. Вже діють термінали компаній «Евері», «Арселор-Міттал», «Морепродукт». Американська «Бунге» радикально розширює об'єкт. Ударними темпами будує китайська «Ноубл Агрі». Термінал Green Tour X американської компанії Bunge лише податку на прибуток у 2014 році сплатив 77 мільйонів гривень.
Цей комплекс вже кілька років забезпечує перевантаження зерна. Тепер будують нові об'єкти. Зокрема, олійно-екстракційний завод, склади, котельня, що працюватиме на власному паливі, відходах олійного виробництва. Термінал китайського інвестора компанії «Ноублагрі» також є предметом гордості портовиків. Данный терминал включает в себя единовременное хранение порядка 140 тысяч зерновых и масляничных культур, общий объем годовой перегрузки порядка 3 миллионов тонн. Доставка груза осуществляется как железнодорожным транспортом, так и автомобильным транспортом. В процентном соотношении это где-то железнодорожным 60, что составляет 1 600 000 тонн в год. Логічно виникає запитання, чому, враховуючи неспокійну ситуацію в державі, все ще ускладнені умови для ведення бізнесу, інвестори, представники потужних компаній світового значення, вирішили прийти зі своїми капіталами в Україну, і саме в Миколаїв. Миколаїв в старій Російській імперії був третім портом по гільдії, але завжди був першим в перевалці експортного зерна. Миколаїв завжди був зерновим портом. Ми – настояща хлібна гавань. Мне и моей команде удалось убедить инвесторов и Бунге, и Нобель о том, что мы имеем лучшую зерновую логистику в Украине. Это основа того, что они обращают на нас внимание. Плюс мы создали мощнейший инвестиционный климат. Компанія «Український будівельник», що опікується виконанням інвестпроєктів у Миколаївському морському порту, співпрацює з понад сотнею підприємств-партнерів по всій країні. Напередодні професійного свята компанія подякувала своїм миколаївським колегам, виробникам будівельних матеріалів, фахівцям з висотних робіт, проєктантам. Докладніше про це в найближчому випуску програми «Діловий вісник» в понеділок, 10 серпня, початок о 20:00. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому тижні на посаду директора департаменту освіти, науки та молоді Миколаївської обласної державної адміністрації вже було призначено Аллу Борисівну Валіховську. Сьогодні ввечері ми запросили її до нашого прямого ефіру. Доброго вечора, Алла Борисівна. Доброго. Перше запитання. Для себе особисто, як керівник і як людина, які ви для себе будете ставити перспективні напрямки у розвитку галузі освіти в Миколаївській області? Будемо говорити про дошкілля, будемо говорити про шкільну освіту. Миколаївщина, її освіта має позитивний імідж. Безумовно, ми будемо продовжувати цю діяльність. І якщо ми будемо говорити сьогодні, то головний напрям нашої роботи – це забезпечення рівного доступу до якісної освіти. У нас на сьогодні створені практично всі умови для цього, ми працюємо в цьому напрямі. Ну і, безперечно, першою основною ланкою є дошкільна освіта. Дошкільна освіта останнім часом, ми можемо про це вже точно говорити, жодного дитячого садочку не було закрито, навпаки, ми спостерігаємо збільшення цієї кількості. Це дійсно вимога часу, адже кількість дітей у нас зростає. І сьогодні ми можемо сказати, що найбільше потребують от у нас дітей, практично це дітей 3-4 років. В 2014 році у нас було відкрито 5 дитячих садочків. І в цьому році вже один відкрито в червні, це Партизанський дошкільний навчальний заклад Жовтневого району. І з 1 вересня розпочне роботу дитячий садочок в складі Мазурівського навчально-виховного комплексу. Така робота ведеться, збільшується кількість груп, збільшується кількість самих дитячих садочків. Ну і на сьогодні ми можемо сказати, що 92% дітей охоплені дошкільною освітою. Це непоганий показник, є розбіжності в розрізі районів, безперечно, краще за все це відбувається ситуація в містах, а в області гірше в районах, не в усіх. Наприклад, кращі показники все ж таки в Очаківському, в Радівському, Баштанському, Братському, Миколаївському районах. Ну і на сьогодні найгірше у нас показник по Єленицькому району. Безперечно, будемо працювати в цьому напрямі. Так як у нас сьогодні дітей більше, то у нас і збільшується навантаження на самі дитячі садочки. Адже відкрити їх в необхідній кількості на сьогодні просто немає ресурсів ні в області, ні в самих районах. Тому вирішено, що буде відбуватися реконструкція, буде ті садики, які сьогодні у нас в оренді, вони будуть забиратися і повертатися до цієї роботи. Ну і дуже таки, ви знаєте, прекрасна є, не прекрасна можливість – це відкривати додаткові групи
в приміщеннях шкіл. Ви знаєте, що не всі школи, особливо сільській місцевості, будівлі заповнені повністю, будівлі не використовуються на повну потужність. От, щоб зберегти їх, буде відкриватися, реконструюватися, і остаткування буде. І так діточки наші зможуть ходити до дитячих садочків. Є такий вислів, кадри вирішують все. Як сьогодні стимулювати молодих вчителів, які закінчують профільні навчальні заклади, йти працювати до районів області, йти працювати до сільської місцевості? Вони там сьогодні конче необхідні, потрібні? Так, я безперечно з вами погоджуюсь. Надзвичайно важливе питання кадри. Кадри вирішують все. На сьогодні, на цей час вже проведена була нарада з головами райдержадміністрації, коли було вирішено питання щодо стимулювання і створення умов для самих вчителів, от молодих вчителів, ті, які будуть приїжджати на роботу. Деякі у нас вирішили райони, дають житло тимчасово, кімнати, деякі придумують можливості оплати житла. Ну, тобто таке питання ведеться. Дуже доброю новиною цього року стало рішення Кабміну про те, що з цього року вчителі, молоді вчителі, які закінчили вищі навчальні заклади і укладають договір на роботу на 3 роки, вони отримують так звані підйомні. І видавати їх будуть вищі навчальні заклади, от на сьогодні вже з них потребують таких списків. Традиційно наприкінці серпня в Миколаївській області, в місті Миколаєві відбуваються серпневі конференції. Готується сьогодні Миколаївщина до цих закладів? Ну, як же, безперечно, це дуже серйозне питання, з'їжджаються всі, і ви знаєте, це завжди учительське свято, свято керівників. Цього року так само, 26 серпня, буде проводитися така конференція. Ми трохи змінюємо формат, вона буде зменшена темно за часом. Ну, проте, думаємо, так більше інформаційні технології. Буде у нас виїзд на підприємства. От, тому що дуже важливо сьогодні ознайомити керівників саме з підприємствами Миколаївської області. От там буде організовано декілька екскурсій за відповідними напрямами, де зможуть керівники подивитися, яких сьогодні працівників потребує саме от наша галузь Миколаївська. Ну і коротко запитання-відповідь. Як ви погодились стати керівником після того, як багато років поспіль даний напрям в Миколаївській області очолювали все ж таки чоловіки? Ну, це питання серйозне. Думка така була після того, як, ви знаєте, захистила дисертацію. Захищала саме з інформаційних технологій, саме сітєві, мережні технології. І мені було надзвичайно цікаво запровадити це саме в освіті. Ну, тим більше, що в освіті вже в цій службі більше 13 років, тому знаю всіх керівників, знаю потужність. Дуже вдячна попереднім керівникам. Тому, в принципі, колектив гарний, я думаю, що все вийде. Дякуємо вам, бажаємо лише успіхів. І нагадую глядачам, що в ефірі, в прямому ефірі телеканалу «Миколаїв» була директор департаменту освіти, науки та молоді обласної державної адміністрації Алла Борисівна Валіховська. Дякуємо. Про користь води всім відомо. Але про її нестачу в організмі ми іноді не здогадуємося. Тим часом поганий настрій, тривожність, депресія і безсоння – це найменш шкідливі прояви зневоднення. Лікарі нагадують про необхідність підтримувати достатній водний баланс в організмі під час сильної спеки. Правила, як вберегтись від зневоднення, прості та всім відомі, але іноді люди нехтують ними. Найперша порада від лікарів – не виходити в спеку на вулицю без гостро на те необхідності. Особливо це стосується людей, котрі мають кардіологічні патології. І саме основне в профілактиці – це обезвоження, не перегріватися, головний убор має бути на голові в виді шляпок або зонтиків і бутилка з водою постійно в руках.
Лікарі кажуть, що у воду можна додавати крапельки лимону, такий напій краще втамовує спрагу. Але воду із цитрусами категорично не рекомендують вживати людям, які мають гастроентерологічні захворювання. Та навіть у спрагу кількість спожитої рідини слід контролювати. Маленьким діткам до 500 мл води в сутки. Все залежить від питання дитини, на якому він вскармлюванні. Врачі розказують родителям, яка це профілактика, розказують об'єм жидкості. Старших 5 років до 800 літрів води простої в сутки. Це з учетом можна і компоти, і соки, які вони п'ють. Дорослим та підліткам лікарі радять вживати на добу 1,5-2 літри рідини. В спекотну погоду багато хто шукає прохолоди біля водоймів, але відвідуючи пляж, не забувайте про деякі рекомендації. Якщо це йдуть з дитином, значить на пляжі бути до 9, до 10 часов, навіть не до 11, і вечірнє час – це краще після 17-18 часов і до вечора по можливості. Та найголовніше – вчасно розпізнати, що в організмі порушився водний баланс. Немовлята про погіршення стану не можуть розповісти самостійно. Батькам слід бути уважними і реагувати на найменші зміни у поведінці малечі, особливо якщо дитина почала капризувати. Он может отказываться от еды, плачет, кричит, беспокойный. Значит, в таких случаях нужно быстренько сориентироваться на то, что если долго гуляет на солнце или на жаркую высокую температуру, значит, должны быть приняты соответствующие меры. Перший симптом зневоднення – це почуття спраги. А ось при проявах головного болю, нудоти, при шумі у вухах слід діяти. Все це нужно сразу исключать, то есть убрать взрослого в тень или ребенка, расстегнуть вся одежда, которая есть на нем, стесняющая или обычная, побрызгать холодной водичкой и дальше смотреть. Если, не дай бог, человек или ребенок теряет сознание, значит, нужно вызывать скорую помощь 103 для оказания дальнейшей помощи. Якщо слідувати усім вище перерахованим правилам, зневоднення вам не загрожує. А про те, що берегтися від спеки нам доведеться як мінімум найближчі 2 тижні, говорять прогнози синоптиків. Жодних опадів цей період часу не передбачається. 7-8 серпня температура повітря трохи спаде, а вже 8 числа знов почне підвищуватися. З 10-го буде взагалі пекло, 33-38 по області. Ну, по городу, соответственно. И там это уже вот с 10 числа на ближайшую неделю, то есть следующую неделю, вот такая жара будет стоять. Где-то числа до 15 точно, а где-то 16 может опять будет потихоньку-потихоньку снижаться. Наталія Якобсен, Сергій Єрмаков, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартувала традиційна вітрина регата на Кубок пам'яті Шмідта. Цього року в змаганнях беруть участь понад 1,5 сотні яхтсменів з 8 областей. Протягом 4 днів спортсмени будуть показувати свою вправність у керуванні. Переможців оголосять вже в понеділок. 11-річний Микита – один з наймолодших учасників регати. До вітрильного спорту хлопчика привела мама. І ось вже 3-й рік юний яхтсмен не пропускає жодного тренування. Та мріє про великі старти. Мрію мати велику яхту в майбутньому і катати на цій яхті людей, а потім ще й займатися вітрильним спортом до неї. Серед тих, хто любить вітрильний спорт, багато дівчат. Незважаючи на великі навантаження та складні тренування, вони із задоволенням виходять на воду. Я стартую в класі кадет, поганяємося ми по дівчатам. Думаю, ну, можемо виграти якесь місце. Мені це дуже подобається. Мені папа займався цим. І почав далі по стопам папи йти. Радує те, що за останні роки до вітрильного спорту приходить багато дітей. Професійні яхтсмени кажуть, малечі такі тренування тільки на користь. Це говорить про те, що сьогодні готується нове молоде покоління. І я думаю, що в ближайшому майбутньому вони будуть вже на больших соревнованиях участвовать. А який найменший вік учасників? Где-то 8-7-летняя. Традиційна вітрильна регата на Кубок пам'яті Шмідта проходить на Миколаївщині щоліта вже понад півстоліття. За цей час вона виховала чимало відомих яхтсменів. Дуже багато поколінь яхтсменів виросли на цих змаганнях, пам'ятають їх добре. І сьогодні в нас 160 учасників знову приїхали взяти участь в цих змаганнях. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський зоопарк першим серед туристичних центрів регіону увійшов до європейської системи «Туристична марка». Дана система діє в 19 країнах світу. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчій. Туристичну марку під номером 401 «Миколаївський зоопарк» урочисто презентують у день народження зоопарку. Її приурочать до 226-річчя нашого славного міста. Туристичні марки – це дерев'яні кружальця з нанесеним зображенням певної туристичної атракції. Це може бути замок, монастир, храм, музей, пам'ятник, вершина гори, національний парк тощо. Такий сувенір можна придбати, тільки відвідавши місце, зображене на ньому. Він стає своєрідним трофеєм туриста, справжнім підтвердженням вашої подорожі. Всі марки мають свої номери і разом утворюють всеукраїнську систему унікальних сувенірів. Ганна Стаднік, телевізійні новини Миколаївщини. І ще одне цікаве повідомлення зі сторінки у Фейсбук директора Миколаївського зоопарку Володимира Топчія. Виявляється, що в нашому Миколаївському зоопарку новонароджене морське тигрятко вигодовує собака. Смугастий малюк народився у липні, але у його безвідповідальної мами тигриці Пенелопи відсутня гарна звичка вигодовувати своїх дітей. І тому вона кинула дитинча майже одразу після пологів. Маминим молоком тигря годувалося всього 2 дні. Новонароджена тваринка могла загинути від голоду, але люди вирішили прилаштувати її до сім'ї бернського Зінанхунда. Турботу про кинуте дитинча тимчасово взяла на себе ветеринарний лікар зоопарку Ганна Полянська. У людському середовищі звір вчиться грізно гирчати, зовсім як справжні хижаки. І вже полює на свого ровесника маленьке руде котеня. Самиця Берна фактично стала названою матір'ю амурському тигриняті, прийняла його як свого, хоча сама нещодавно народила цуценят. Відразу після народження тигря було розміром зі щеня та легко поміщалося на долоні, але він швидко прибавляє у вазі. Він п'є молоко на вимогу і їсть кожних 2-3 години. Зараз випиває від 25 до 100 мл молока. Кількість молока варіюється в залежності від його настрою і самопочуття, говорить ветеринар. У тому, що тигря виховує собака і людина, є й плюси. Хижак з народження звикає до людей. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Такими були події п'ятниці 7 серпня поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до нових зустрічей в ефірі і бажаю гарного, приємного відпочинку найближчого вікенду. До побачення!